На зламі 2000 століть, незламні ми прийшли у світ. Розумні, вперті і завзяті, міленіум гайда зустрічати. Безсонні ночі, бідні мами, до ранку тішились піснями. Ми тренували голоси до світанкової роси. А потім любий дитсадок зустрів гостинно колосок. Здригнулися старенькі стіни, коли пташата залетіли. Інтриги перші, поцілунки, у шафці знайдені дарунки. Булочна каша з грудочками, обідній сон і зустріч мами. Збудила Люся нас дзвінком, все закрутилось, оберталось, летіло шкереберть верх дном. Хоча бувало все у нас, усі з характером, всі різні, але як поріднив нас час.